Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я хочу вам запропонувати напередодні Дня закоханих приготувати ось такий дуже ніжний пиріг у вигляді сердечка. З самого початку підготуємо сирну масу, і для цього мені знадобиться кисломолочний сир. У мене це домашній, краще брати пожирніший, якщо брати купований, то краще від 9% тоді обирати. Пів кілограма. Сюди додаю цукор, сюди ж додаю пакетик ванільного цукру і сюди ж 2 яйця. Далі за допомогою ось такого занурювального блендера перебиваю все до однорідності. В результаті в нас виходить ось така однорідна гладенька структура. Далі сюди я буду додавати журавлину. Журавлина в мене сушена. Додаю сюди 30 грамів. В мене тут замість журавлини можна взяти будь-які інші сухофрукти або цукати. І добре перемішую. Тепер приготую основне тісто. Для цього я вже просіяла 200 грамів борошна. Сюди додаю чайну ложку розпушувача. Далі цукор. І до цукру я додала чверть чайної ложки солі. І далі масло вершкове. В мене воно із морозилки. Буду натирати на велику терку. Тепер дуже швидко, щоб масло не встигало нагріватися від тепла рук, перетираю все у крихту. Ось така мілка крихта в результаті у нас виходить. І аби швидше та зручніше можна було формувати подальшому пиріг, я ось підготувала 3 тарілочки і розділяю тісто порівну на 3 частинки. Оскільки готуємо ми пиріг до Дня закоханих, то формуватиме будемо його ось такій формі у вигляді сердечка. Я проклала форму уже з усіх сторін пергаментом і на дно висипаю одну частинку тіста, рівномірно його розподіляю і ось так трішечки, наче ось так втрамбовую. Зверху рівномірно розподіляю половину сирної маси. Далі рівномірно по сирові розподіляю другу частину крихти. Але тут уже втрамбовувати нічого не потрібно, просто ось так, аби рівномірний був шар. Зверху розподіляю решту сирної маси. І останню розподіляю третю частину крихти. Поверхню я злегка ось так розгладжую, щоб більш рівномірно було, і буду відправляти випікатися. Духовка в мене вже розігріта до температури 180 градусів. По часу нам знадобиться орієнтовно 1 годинка. Паралельно, поки випікається наш пиріг, підготуємо крем. Для нього нам потрібне буде згущене молоко і обов'язково жирна сметана. Я використовую домашню, якщо купована, тоді не менше жирність, аніж 20%. Температура сметани і молока має бути однакова, тобто кімнатна. Перекладаю сметану до згущенки і все збиваю за допомогою міксера. В результаті виходить у нас ось такий повітряний, не густий крем. І я по часу збивала десь приблизно 5 хвилиночок. І готовий уже мій пиріг. В духовці він в мене провів рівно 1 годинку. Гарячий, щойно я його дістала. І ось так гарячий пиріг покриваю кремом. Також я паралельно розтопила 50 грамів чорного шоколаду. І просто ось так за допомогою ложки хаотично його розподіляю. Беру зубочистку і просто ось так роблю ось такі розводи. І тепер в такому вигляді, прямо у формі, свій пиріг залишаю охолонути до кімнатної температури, після чого також у формі його ставлю у холодильник для стабілізації ще на годиночки 2-3. Мій тортик уже охолонув до кімнатної температури і, в принципі, зараз буду його ставити в холодильник. Можна відправляти в такому ось вигляді, це вже красиво, але я в себе знайшла ось таку посипку якраз до свята із сердечками, із бусинками різноманітними і хочу зверху вже ось так посипати. Мій пиріг провів у холодильнику близько 3 годин, добре охолов і стабілізувався, і шматочок, як завжди, я вже відрізала, аби показати, як виглядає він всередині, і хочу показати, наскільки пиріг виходить ніжний. Ось такий, дуже ніжний, дуже ароматний і дуже смачний, абсолютно немає ніяких складнощів у приготуванні, тому кожен зможе порадувати свою другу половинку. А я всім вдячна за увагу, також буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди, та до зустрічі в наступних відео.